«Зе погром», «Зе тріумф», «Зе зробили їх». Тобто нас з вами. Епізоди з серіалу, де Голобородько розстрілює Раду, таки став реальністю. «Зе команда» отримала таку більшість, про яку мріяв кожен попередник Зеленського. Бренд переміг всіх. 254 крісла тепер мають зелені у парламенті. До речі, крім партійних списків, вони взяли майже всю мажоритарку. Люди не схотіли більше бачити у владі депутатів із політичним минулим, подекуди сумнівним. Але разом з тим, зелена хвиля знесла і тих, хто в цілому працював на совість у попередніх скликаннях. Що ж, влада нині повністю перейшла в руки зелених. Тепер їм керувати країною і доводити, на що вони здатні. Розподіл парламентських сил проаналізував Сергій Барбо. Несподіванки не сталося. Передвиборча соціологія здебільшого була точною. І хоч Центр виборчком ще офіційні результати не оприлюднив, утім політичні барви нового парламенту вже очевидні. До Верховної Ради проходять 5 партій. Верховна Рада позеленіла. Абсолютний лідер виборів, президентська партія «Слуга народу», перемогла у більшості регіонів. Разом із мажоритарниками у президентської партії понад 250 депутатів. На другій позиції зі значно меншою кількістю мандатів проросійська опозиційна платформа «За життя». Далі йде «Батьківщина», до парламенту проводить 26 депутатів, на одного менше у «Європейської солідарності». Від «Голосу» у Верховній Раді буде 20 обранців. Перемога «Слуги народу» на мажоритарці здивувала, проросійські сили не реваншували, решта партій боролися за схожий електорат. Такі висновки соціологів. Ті, хто підтримують проросійський вектор, вони стали суттєво менше. І частина з них каже про незалежний шлях розвитку, на неприєднання до жодного з союзів. Ми не знаємо, яка частина електорату «Слуги народу» також є проросійськими. Однак не все прогнозовано. Несподіванки у результатах виборів все-таки є. 1% не вистачило, щоб пройти до парламенту радикальній партії. Їй соціологія прогнозувала значно скромніший результат. Понад 2% голосів отримала партія блогера-українофоба Анатолія Шарія. А це означає, що наступні 5 років політична сила отримуватиме державне фінансування на десятки мільйонів. Це, на жаль, був вибір наших громадян – підтримати віртуальну партію, яка не має інституцій, представництв, і яка, по суті, є формою самореалізації блогера. Інше питання, якщо ця політична сила порушує законодавство, наприклад, зміни державного устрою і таке інше, як на мене, повинна наступати відповідальність за дії, а не за факт наявності цієї партії серед тих, хто подолав 2% бар'єр. Отримають державні гроші усі політичні сили, які набрали понад 2%. Суми офіційно обрахують після оголошення результатів. Згідно із законом, Центральна виборча комісія має це зробити не пізніше, ніж 5 серпня. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 2811. Гальмують процес підрахунку судові позови. На кількох округах бюлетені впродовж тижня перераховували, фальсифікацій не виявили. Результати не змінилися. Вибори відбулися демократично і без суттєвих порушень, резюмували спостерігачі. Парламентські вибори 2019 року в Україні відповідають міжнародним стандартам. Однак наголосили на низькій явці на виборах. На дільниці прийшли менше половини виборців. Одна з причин – вперше вибори проводили влітку. Вона трохи менша, тільки на 1 чи 1,5% у порівнянні з попередніми парламентськими виборами, які не були влітку. І виходячи з цього, можна сказати, що вона більш-менш задовільна. Літні вибори разом із найнижчою явкою встановили ще один рекорд. Вперше одна партія може самостійно створити коаліцію. Для цього у президентської партії мандатів більше, ніж достатньо. Та все ж «Слуга народу» запропонувала єднання «Голосу». Наша ініціатива до пана Вакарчука була з самого початку моєї ще президентської кампанії. Чи йтимуть до коаліції у «Голосі» не відповіли, але розповіли, з ким точно не єднатимуться. Зі старими політиками, проросійськими силами. «Слуги народу» до коаліції більше нікого не запросили. Однак і «Батьківщина», і «Європейська солідарність» офіційно опозицією себе не оголосили. Негайно стишити емоції виборчої кампанії,
об'єднатися насамперед на європейській і євроатлантичній платформі. Тільки президент України та його партія будуть приймати рішення, з ким творити коаліцію. Монополію на опозиційність натомість оголосили ЛПЗЖ. Це велика перемога, що ми стали єдиною партією Юго-Востока і Центру, представляючи нашу країну. Хто буде опозицією? Важливо, бо саме ця політична сила отримає посаду віце-спікера. Чи будуть це представники проросійських сил, залежатиме лише від позиції «Слуги народу». Сотрудничать в Раді ми зможемо з усіма політичними силами, які будуть совпадати з нами в ідеологічній рамці. Офіс президента, парламентська більшість та майбутній уряд – всі ці інституції представлятимуть одну політичну силу. Опоненти заявляють, це крок до узурпації влади. Слуги народу відповідають, єдиною командою стане легше впроваджувати реформи і планують рухатися далі. В офісі Володимира Зеленського наполягають ще й на дострокових місцевих виборах, хоча згідно із законодавством відбутися вони мають восени наступного. Сергій Барбу, Руслан Мухамедов, Юрій Усік. Час підсумки.